Що, шановні телеглядачі, триває ефір на громадському інтерактивному телебаченні. Мене звуть Володимир Роса. Ну що ж, підмінили мене трішечки сьогодні наші юні таланти. Сподіваюся, що цих дівчат ви ще побачите неодноразово в наших ефірах, тому що це майбутні журналісти, майбутнє світило журналістики, сподіваюся, майбутнє нашої волинської журналістики та й загалом української. Ну що ж, пробуємо отак от сили, саме як ведучих. Таким зроблю такий спойлер собі дозволю, що Даша зовсім скоро в цій студії буде з'являтися уже як авторка своєї власної рубрики. Ось тому буде цікаво, залишайтеся з громадським інтерактивним телебаченням. Ну що ж, а для того, щоб продовжувати цю от хвилю позитиву ефірного такого, я пропоную сьогодні познайомитися з моєю гостею. Ніна Мурашкіна у мене в студії. Добрий вечір. Добрий вечір, Володимир. Художниця, надзвичайно цікава художниця, оригінальна. І зараз ви зрозумієте, чому, як і до чого. Тому що ж, будьте уважні, телефонуйте до нас. Я хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі, тому ви маєте нагоду вийти з нами на прямий відеозв'язок по Вайберу чи по Скайпу, телефони і адреси зараз на ваших екранах. Якщо ж немає доступу до інтернету, не проблема. Телефонуйте до нас на прямі телефонні лінії, які працюють в нашій студії. Номери також постійно будуть з'являтися на ваших телеекранах. Ну що ж, а ми тоді перейдемо вже ближче до знайомства із гостею. Ніно, власне, давайте ми спробуємо одразу ввести наших телеглядачів, щоб вони десь зрозуміли концептуально, в якому стилі працюєте. Я працюю, напевно, то є такий витончений фантастичний реалізм. Угу. Це є фігуративний живопис, це є також сюрреалізм. І якщо говорити про техніку, то є класичний олійний живопис, акриловий, з додаванням золота. Також я роблю графічні малюнки, туш, перо. Зараз ще інсталяції та скульптури. Угу. І маю ілюстровані книжки з еротичними віршами, оповіданнями власними. Тобто спектр широкий. Угу. Ну, от, власне, на чому я хотів би тоді, знаєте, у нас десь, можливо, хтось намагається оминати теми еротизму, а хтось навпаки на цій темі зловживає. Я, наприклад, абсолютно нормально до таких речей ставлюся, тому що, ну, це все природнє, це все гарно, я вважаю, знову ж таки. А чому, власне, еротизм, чому власне, от еротику вирішили додати, чи, можливо, опиратися саме на еротику в своєму мистецтві? Добре. Я вважаю, що головне в мистецтві – бути чесним, uh-huh. бути відвертим, бути щирим і казати про ті речі, котрі автор почуває найглибше, найсильніше, найконтрастніше. І у моїй персоні з маленького віку я бачу світ у еротичному контексті. Uh-huh. Тобто ця тема, ці неприкриті оголені тіла, і все, що з цим пов'язано, вони ваблять. Вони ваблять з дитинства і до сих пір. Угу. Добре. Знаєте, кажуть, що еротично виглядає не повністю оголене людське тіло, а частково оголене, або, наприклад, знову ж таки, те, що
одна частина еротизму, яка от спрацьовує такий фактор, що цікаво дивитися на те, як людина оголюється. Да? Ну, давай можна називати речі своїми іменами. Без якихось там, знаєте, недомолвок, чогось там недоговорюючи, все-таки це гарно. Знову ж таки, стриптиз той самий. Цікаво не те, щоб подивитися на голену жінку чи чоловіка, да? А цікаво завжди подивитися на сам процес. Як ви це намагаєтесь передати, наприклад, в картині? Ну, взагалі, якщо говорити про еротизм, то мене цікавлять, по-перше, почуття. Угу. Для кого і навіщо роздягатися? Перед ким то робити? І якщо нема почуттів, то є насильство. І я виступаю проти насильства у моїй рідній Україні, проти насильства навкруги у світі. І багато моїх картин, вони мають такий собі ефект проти насильства, так. Захисту жінок. Угу. І якщо у мене в картинах є насильство, то таким чином я показую, що я проти. Я показую ще раз людям про те, нагадую. Що так може бути і так не потрібно. І деякі глядачі, ви знаєте, вони приходять, вони впізнають себе, і вони підходять до мене сльозами на очах, на обличчі, кажучи, і в мене таке було. Ти знаєш, в мене таке було, і так не має бути. Давай обнімемося, і ми обіймаємося, і щось почуваємо більше, ніж просто мистецтво. Угу. Я хочу сказати, то є людяність, то є великий гуманізм. І тут має паралель до відродження, до італійського відродження, до того Ренесансу, коли були uh-huh. Джотто, Мазаччо, Лоренцетті. І ще далі, далі Мікеланджело, був розквіт тілесності. Але всі ідеї Ренесансу, вони були гуманістичні. Навчаючись на монументальному живопису, ми всі вивчали ці процеси у мистецтві. І зараз я просто наслідую. Послідовно продовжую цю тему. Ну, знаєте, віяння і, знову ж таки, пригадуючи Ренесанс, зображення, так, це був такий своєрідний пік, коли ну, багато ми бачили і те, що ми зараз називаємо еротизмом, те, що бачимо, ну, картини в стилі ню, скажімо так, да, оголені тіла. От. Ну, кожна епоха має свої віяння. Як ви гадаєте, згадуючи Ренесанс, пишні форми жіночі, зараз дещо в нас інші віяння. У нас зараз, знову ж таки, чоловіки, жінки, ідеал тіла, культ тіла, він як існував багато років тому назад, він залишається, він дещо інший. Як ви це використовуєте в своїй творчості? Ну, ви знаєте, це перекос. Це такий перекос не на той бік, який може добре вплинути на духовний та душевний розвиток. Угу. Зараз те, що транслюється з телебачення, з глянцу, з журналів, з реклами використовується багато жіночого тіла і часом чоловічого також. І є культ тіла такий після спортзалу багато часів, але то не є добре. Я бажаю і я вважаю, що кожна людина має право на свою конституцію комплекції. І то є красиво. Бог, він розподілив якось так, що хтось високий, хтось менший, хтось з пишними формами, хтось астенічний. І то є красота. Потрібно цінити красу. І я вважаю, що так. А як ви вважаєте, в наш час от саме цей так званий культ тіла, чи не набрав він такі, знаєте, уже обертів, коли він вже переходить в будь-які межі, коли люди в бажанні такого ідеалу створити з себе, вони переходять будь-які межі. От, знову ж таки, ви все-таки людина, яка творить, ви творите мистецтво,
ви творите картини і ви спостерігаєте за тим, що відбувається навколо. Як ви гадаєте? Я гадаю, що то є деградація наразі. Деградація особливо бути хірургом тіла та обличчя. Я не знаю, що хірург почуває, коли він ріже ножем тіло, груди, лице, ніс. Але кожен робить свій вибір. То є вибір кожного. І взагалі ще маю сказати про вираз очей, вираз обличчя. Наприклад, молоді люди, діти, дівчата, хлопці, вони красиві просто тому, що вони молоді. А коли людина йде свій шлях, проживає життя, і напевно, що десь років у 40, на обличчі відображується все те, про що цей чоловік чи жінка. Ми не можемо скрити, сховати. Ми кажемо «добрий день», і той «добрий день» вже говорить і про ніч, і про завтрашній день. Тобто, ви маєте уявлення, про що я кажу? Да, тобто, на обличчі уся ця міміка, усі ці маленькі зморшки, вони говорять нам більше. Вони говорять, про що та людина, її внутрішній світ. Безумовно, на людині можна прочитати на її цілі взагалі не тільки її історію, але й географію. Так. Перебування, так що це абсолютно, я вас дуже добре розумію. А от, Ніна, скажіть, будь ласка, ви пишете картини, все-таки, я вас знаю, от, що я ще хотів вас уточнити, тому що художники в нашій студії – це не рідкість. І я завжди постійно забуваю поставити одне і те саме запитання. Художник малює чи пише? Ви знаєте, мені все рівно, як то називається. Mm-hmm. Головне, щоб воно було перетворювалося на матеріальний достаток. Тому писати чи малювати, бути чемним. Байдуже, як ви це назвете, так? Мені все рівно, мені не все рівно, чи будуть в мене поціновувачі, чи будуть в мене колекціонери, чи буду я цікава, чи не деградую я сама в собі, чи зможу я собі сама сказати «стоп, баста», я не маю чого сказати до того суспільства, для самої себе, щоб бути цікавою. В мене це питання головне. Як вам може бути байдуже, чи будуть поціновувачі, чи будуть люди цікавитись? Ну, ви, власне, творите для людей. Ну, так. По-перше, я творю для себе. Якщо мені не цікаво, я не приймаюся за роботу. І потім вже приходять глядачі, і з часом колекціонери з'являються. Вже деякі мають багато робіт у колекції, нема куди ставити. І то є добре. Я маю час та наснагу, та кошти продовжувати. Угу. Скажіть, будь ласка, я хотів би поговорити про моделей. Все-таки, герої ваших робіт – це уявні люди, чи це ви, ну, те, що працюєте з натурою? Ну, ви знаєте, ви дуже колоритний і можете підійти. Підходити так, на всі 100%. Дякую, вважаю за комплімент. Я їхала сюди, я не чекала, хто не мала собі сподівань, а хто на мене чекає, що буде за ефір, але зараз я маю наснагу і в мене вже працює фантазія, щоб можна було зробити з вашим дуже таким типажним лицем. Тім. Ну, я вас коли побачу, в мене теж фантазія заграла. Скажу вам відверто, як чоловік і жінці. Дякую. Ні, абсолютно. Співпадає воно з реальністю, чи напевно. Ні? Так, так? Та, звичайно. Добре. Звичайно. І все ж таки, працюєте з натурщиками, натурщицями, чи все-таки фантазію вмикаєте? Звертаєте, знаєте, як... Фільм «Трой в лодке не читає собаки», Джером Капка Джером, як він казав, ну що ж, дорогая госпожа фантазія, давайте поработаємо. От, у вас так само, чи все-таки працюєте з натури? Ну, взагалі, і те, і те. І я дуже велика воєристка, угу. Я люблю підглядати,
Я не соромлюся підглядати на публічних пляжах, в кабаках, кафе, басейни. І також запрошую моделі. І в мене є улюблені моделі. Запрошую до студії, коли є час. Також є серед друзів, у колі друзів моделі, так. Угу. Давайте трішки про вас тоді поговоримо. От, не кожна людина, скажімо так, відверто готова визнати, що вона любить підглядати за іншими людьми. Ну, хтось воєризм називає це, скажімо так. Хтось, можливо, скаже, що це якесь відхилення, хтось ще якось назве. Є до таких речей абсолютно нормально відносно, що мені здається, ми в тій чи мірі всі є прихованими, можливо, чи латентними воєристами, тому що ми любимо підглядати. Ну, як не круто. Це правда, нам то завжди і так. Це цікаво. Тому що те, що нам, ну, знову ж таки, це от як сам процес роздягання. Нам цікаво дивитися в його взагалі як процес, ніж уже на результат. Це те саме з підгляданням. А коли ви, от, наприклад, відчули, що от вам це цікаво? З маленького віку. З дитинства, так? Мені не подобалося, що батьки мають такий таймлайн, час для себе, час для мене і за закритими дверима. І мені було цікаво, що вони дивляться по тому нічному телебаченню. І там на той час показували Наполеон та Жозефіна. Якісь такі будуарні сцени. Все красиво, все чемно, але воно будуарне, там була атмосфера. І я скрізь таку маленьку дірочку у дверях підглядала цей нічний канал телебачення. То було цікаво. І почалося так. І досить воно розвинулося. Я підглядаю, можу сказати чесно, так. Ви знаєте, я вас слухаю, я пригадую Тіто Браса. Так. Один з моїх найулюбленіших режисерів. Манела і, здається, це його робота «Калігула». Да? Так, от там, так, то от, є до речі, шедевр кіно. Да, це реально, це шедевр кіно. Тому що відвертий фільм абсолютно, маса оголених тіл, відвертих сцен, які, ну, взагалі, як на мене, фільм, він на такій межі між еротикою і порно. Так. Будемо так от відвертими. Так, він працює на межі порно та еротики і гумору, дуже яскравого гумору. І от якраз там була ця от фішка, от саме на рахунок воєризму цього підглядування. Да. Це абсолютно нормальні речі були. Так що, ну, я би сказав би навіть більше, мені здається, що підглядування, воно притаманне дітям і, напевно, от таким вищим слоям, таким от, ну, приближеним до коронованих осіб. Mm. От, ну, принаймні складається таке враження. Ну так, да, дірочки у стінах. Так. І ще один є фільм «Казанова Феліні». Там також він починається з того, що замовник такий шляхетний замовляє собі того Казанову та свою дівчину. І вони роблять такий красивий флірт, красивий інтимний акт. І він підглядає скрізь дірочку, і та дірочка є оком риби. І то воно дуже-дуже делікатно зроблено, красиво. Ну, от і ви знаєте, цей фільм не дивився, ну, значить, треба буде переглянути десь, надолужити в цьому плані. А взагалі, працювати в вашому стилі, працювати, мені здається, взагалі з натурщиками, чи натурщицями, чи моделями, як правильніше назвати, як взагалі ви собі від початку бачите, що ви хочете зобразити щось, ну, якусь певну емоцію втілити, так, на холсті? Як ви працюєте з людиною, яка буде вам позувати? Ну, давайте будемо відвертими. А ну, не кожна жінка, не кожен чоловік от може просто взяти, роздягнутися, лягти і от кілька годин тримати мізансцену таку позуючи. Які підходи
у вас? Ви розмовляєте з ним? Взагалі, як цей процес відбувається у вас? Ну, взагалі, вони є професіонали. Є коло професійних натурників, тому що потрібно стояти чи лежати, і вони можуть втратити свідому навіть. Ого. Тому що воно є така застигла поза, і процес дихання, процес стояння, кожен є тренованим до цього. Вони втрачають свідомість, і якщо ти не підготовлений, то важко. Тому я працюю або з професіоналами, або з друзями, і ми роблямо перерву. Так, сексуальна освіта у сім'ях, вона різна, і в Україні вона не є такою цілковито відвертою. Тому люди бояться роздягатися, бояться показати свої красиві чи некрасиві, за їх думкою, форми. Але у колі друзів знаходжу, і то не є проблема. Взагалі, як часто погоджуються? От уявімо собі, що ви сидите в колі друзів, і ну, от у вас так раз, пані муза така, ви кажете, йому чи їй хочу, от просто мені треба, я бачу тебе. Треба попрацювати. Як люди погоджуються? Знаєте, я можу робити замальовки, не кажучи про те, що я маю собі задум. І так мені більш цікавіше, майже цікавіше. І я можу додумувати, який він там за одежею. Тому роздягання – то є процес фантазійний, як ми вже починали розмову. І по комплекції, по розвороту, по пластиці тіла я можу собі уявити, як воно є, якщо мені потрібний той чи інший ракурс. То є професійна і художники. Домалювати ви вже так, можете, то не так? Проблема. Професійне навчання – то 10 років, 5 років художнього училища, 5 років академії. І за ці роки ти вивчаєш анатомію, всі пози, комплекції. То не є проблема, якщо ти вчився добре. Залюбки вчився, у кожного художника свій досвід. Аніно, ну дивіться, ви на початку ви відверто сказали, що є у вас схильність до воєризму. Скажіть, будь ласка, ну а от чи ваші от друзі, знайомі знають про це, ви їм говорите, і чи були такі випадки, що ви підглядували за ними? І взагалі, як вони до цього ставляться? Ну, тепер, якщо ми тут наживо в ефірі... Так, ми, звичайно, наживо в ефірі. Тепер знають більше людей. Ні, знайомі та друзі знають мій жанр, мій живопис, мою графіку, так, та вони хочуть бути зображеними. Вони хочуть. Вони можуть замовити, наприклад, замовляли рисунки та живопис «I love sex», «Я люблю секс». І вони приходять позувати. Тобто еротоманів та людей з великим рівнем сексуальності серед українців та не тільки вистачає. Навіть так? Так. Добре, а тоді скажіть, будь ласка, в колі вашого спілкування, от кого більше, от власне, от еротоманів, чоловіків чи жінок? Як вгадаєте взагалі, це більш притаманно жінкам чи жінкам чи чоловікам? Ну тут скільки ти собі дозволяєш? Є люди з таким сплячим темпераментом, і вони можуть жити і не уявляти, як то може бути красиво. Але темперамент то не скроєш, не сховаєш. І чоловіки, і жінки, так, 50 на 50 у моєму колі. Багато. Ви знаєте, от побутує така думка, що нібито, і ми коли говоримо про сексуальне виховання і в школі, і в сім'ї, та й загалом, вже в дорослому віці у людей, кажуть, що от є люди зажаті, от, які десь бояться навіть подивитися, і для яких навіть тема – це таке величезне табу в розмові.
Інші ж, навпаки, занадто багато про це, наприклад, говорять, десь намагаються це на показ виставити. І от кажуть, от багато говорить, значить, от йому не вистачає, там, от, наприклад, чи знову ж таки, статевого спілкування якогось, чи ще чогось. Як вгадаєте, чи є от межа якась здорова саме в тому, і наскільки людина цікавиться? От такими темами. Я думаю, все залежить від мотиву зустрічі, мотиву того оточення. І якщо це є дурний тон, говорити, наприклад, коли похорон про секс, то є буде дуже-дуже дивно. Якщо хтось прийде сказати «прощавай, там моя бабуся», або мій сусід і почне говорити про секс, то я буде дуже дивно. Ну, тема некрофілії взагалі, вона в психіатричних довідниках в основному. Це присутня. Правда. Потрібно відчувати баланс, де про це можна говорити чи ні. Якщо то є інтимна атмосфера, чому б не поговорити? Угу. Тут є момент власної довіри до співрозмовника і що є за метою. Якщо є мета звабити, то можна говорити або не говорити, та просто зваблювати. Залежить від ваших цілей. Ніно, ви можете не відповідати на запитання наступне моє. Я одразу хочу перепросити. Але, скажімо, ваша творчість, вона якось впливає, можливо, ви помітили, впливає чи не впливає на ваші стосунки, інтимні в тому числі, от, приватні стосунки? Ну так, взагалі-то в мене була дуже велика проблема знайти коханого, знайти партнера по житті, і то був довгий час пошуків. Uh-huh. І моя творчість, і мій, власне, персонаж Ніна Мурашкіна у уяві чоловіків протилежної статі, він є дуже агресивний. Він є навіть близький до садомазо естетики. Uh-huh. І майже на першому побаченні вони чекали, а чи є в тебе пльоточка? Діставай, будь ласка. Де її ховаєш? У якій шогляді? А в мене нема. Я досить консервативна персона, жінка, і я не маю тієї здібності принижувати чи бути приниженою. Мені то не цікаво. Мені цікаві здорові стосунки. Але у своїй творчості я цей момент розглядаю, вивчаю, і то є моя власна свобода. Тобто все насильство, яке я зображую, воно не афектує. Ніяк не афектує моє інтимне життя. І зрештою знайшовся чоловік, який поглянув на мене як на персону, як на людину. Як на художницю, як на жінку, художника. Так? І моя творчість ніяк не впливає на наші інтимні стосунки. Ні-ні-ні. Ну, до чого я веду, просто, знаєте, в нас перезнайомці, коли перше спілкування відбувається з людиною, яка, ну, скажімо, творить відверто, в нас зразу, знаєте, такий нездоровий стереотип спрацьовує, що та людина, яка це пише, в принципі, я можу отримати від цієї людини те саме, що вона зображає, ну, умовно кажучи, так? І, ну, знову ж таки, якихось серйозних відносин зазвичай з того не буває. Це, ну, виключно. Зустрілися кілька годин в кращому випадку. Приємних годин, і розбіглись, забули про один одного. А коли ми говоримо саме про якісь справжні почуття, отут виникає проблема, велика проблема. І знаю, в мене є знайомі, які і творчі люди, які от вони десь продукують такі от ідеї, і от в них з цим виникають проблеми, великі проблеми. Проблема з відносинами? Так, саме відносини.
Ну так, проблема є, потрібно зробити якусь чистку, чистку себе, чистку оточення, почистити вампірів навколо, і тоді можна зі свіжою душею чи чистим... Чесник, свята вода, кілок. Так, спокійно, якщо метафорично говорити, через ці атрибути. Я реально кажу. Ну так, прийти до якогось абсолюту, те, що бачить, те, що... пасує до того, твого життя, твого стилю жити. Угу. Тому що у кожного з нас різний стиль життя. Безумовно. Хтось любить там, я не знаю, вечірки, пиво, дискотеки, а хтось дуже пасивно відпочиває. Той стиль життя, як воно все міксується. Скажіть, будь ласка, Ніна Мурашкіна художниця і Ніна Мурашкіна в житті. Тобто, ви в реальному житті і ви як ваші фантазії, втілення в картинах. Різниця є? Є. Різниця є. Я дуже скромна людина. Угу. Я дуже соромлива була дівчинка та дівчина. І можу сказати більше, що сором є моєю головною мотивацією творити. Угу. Воно мене якось спонукає діяти, шагати більшим шагом вперед. І також на експозиції, виставці, яку ми відкрили вчора, є скульптура, вона називається «I'm too shy», «Я дуже соромлюсь». Uh-huh. То є оголені ноги, і спідниця з талії підіймається догори і закриває обличчя. Uh-huh. То є наша сумісна спільна робота з чоловіком моїм, Чав'єром Маскалою, він іспанський скульптор. І ми маємо власний погляд на естетику тіла, на розкриття краси душі чоловіка та жінки. І ця робота є критикою на безліч тілесності у мас-медіа. Тому що душу відкрити набагато складніше, ніж показати красу тіла після спортзалу. Угу. Погоджусь з вами. Інколи, знаєте, з своєї практики знаю, що можна побачити людину, познайомитися з людиною, яка, в принципі, в повсякденні навіть і не звернула увагу. А коли починаєш з нею ближчість поговорити, коли людина починає розкриватися, перед тобою, якщо так і вдасться, ти автоматом починаєш помічати якісь от маленькі такі от нюанси, що в неї десь, ну навіть десь зморшка під оком, якась, якої ні в кого немає. Форма руки, форма пальця, форма носа, губи, посмішка, щось таке. І от воно найгарніше. Ви знаєте, я от вам обіцяв, що довго вас тримати не буду. Проте завжди мені цікаво було у художників поцікавитися, які працюють саме з людським тілом, які зображають відверті композиції і картини. Як ви гадаєте, що у жінок і у чоловіків, які ви зображаєте, найбільш притягує увагу глядача? Ну, напевно, що тут, якщо говорити про емоції, всі персонажі мої відверті, то вони на щось чекають. Uh-huh. Вони чекають на кохання, вони чекають бути коханими, вони про щось говорять, вони вас страйкують до дії. Uh-huh. Вони вам можуть нагадувати про щось давно-давно забуте. Якщо ви когось кохали давно-давно, і може, то є така згадка. А може, не згадка, може, навпаки, то є реальність, яка зараз. Угу. Тобто емоційний зв'язок, я маю на увазі. Щось торкає у серці, не тільки візуальна естетика. Угу. Але так, я маю класичну освіту і працюю з класичними методами картини. У кожній роботі є вхід та вихід. Скрізь маленьку деталь ви входите до картини і виходите. Тобто, то може бути око чи якийсь жест руки, і виходите десь з написом, з назвою. Угу. Ніна, то де ми можемо, іначе телеглядачі, все-таки сходити?
подивитися вашу експозицію, ближче познайомитись з вашим мистецтвом? Моя експозиція називається «Лісістрата». Її можна подивитися зараз у Луцьку, прекрасному місті. Є музей сучасного мистецтва Корсаків. Експозиція є відкритою, але 18+, для тих, хто має скромні інтереси, має собі пам'ятати. Так, експозиція відкрита, я чекаю на відгуки, запрошую. Ну що ж, сходимо, завтра вихідний маю, тож подивимося. Ну що ж, Ніно, надзвичайно приємно було з вами познайомитися, поспілкуватися в цій студії. На превеликий жаль, у нас дуже обмежений час вийшов. Сподіваюся, що не відмовите ще раз прийти до нас сюди. Можливо, ми оберемо десь трішки пізніший час, щоб ми могли все-таки і подивитися на ваше мистецтво, його продемонструвати. Підготуємося, скажімо так, от уже краще до того. Ви не проти? Не проти, дякую вам. Мені також дуже приємно. Дякую. Ну що, шановні телеглядачі, гостею студії громадського інтерактивного телебачення була художниця Ніна Мурашкіна. Зараз ми робимо паузу в нашому ефірі, потім у нас ще продовжимо ми, звичайно, інформаційний